Хати одна за одною видираються на пагорб, вкритий пухнастим хвойним лісом, і там спиняють свій хід, чи то захекавшись від сходження, чи то просто замилувавшись навколишньою красою. Такими миньківці відкривається оку гостя, який уперше потрапив на цю землю. Перша писемна згадка про село припадає на 1407 рік. Звідти й ведеться лік його літам. Та, напевне, що саме поселення тут існувало ще задовго до того. У 17 столітті, коли вже власниками міньківців стали шляхтичі станіславські, тут починається певний розквіт. Почалася вестися торгівля, з'явилися ремісники, і в 1637 році станіславські домоглися надання міньківцям магдебурзького права. І фактично це село стало міським поселенням, містечком. І вже ми бачимо у 17 столітті тут зростає населення, і фактично навколишні села вони вже тяготіють саме до міньківців. І складається так званий, ну тоді в феодальному праві, міньковецький ключ. Та справжнього розквіту миньківці досягли з іншими власниками, точніше власником – Ігнацієм Сцибор-Мархоцьким, який у 1788 році успадкував миньковецький ключ після смерті свого дядька Войцеха. Точніше, прибрав його до рук, не без бою з іншими нащадками. Але саме під його протекторатом почався бурхливий розвиток успадкованої вотчини. Польський шляхтич, який замолоду пройшов офіцерську службу в німецькому війську, встиг увібрати в себе не лише германську педантичність, але й світогляд грецьких філософів, прогресивні ідеї французьких просвітителів та демократичні устої римського права. Все це, зрештою, він застосував до своїх володінь, звільнивши кріпаків, розвинувши торгівлю та промисловість і давши хід демократичним перетворенням. На наше щастя, в Міньківцях збереглися будинки першої лінії, які побудовані при Ігнації Сцибору-Мархоцькому довкола міського ринку. От якраз ми зараз знаходимося у підвалі одного з них. Цей підвал, очевидно, розрахований був Мархоцьким на те, щоб тут зберігати вино, бо він думав випускати якраз своєї фірми вино в свій час. І це є документально доказано. Будинок, який стоїть на цьому підвалі, було зведено пізніше. Подейкують, він належав якомусь єврею-торгівцеві. Але самі підвали значно старші за горішню споруду. Щоправда, схоже на те, що вино тут так і не зберігали. Не знати, що тримав у підвалі дореволюційний власник, проте бурхливе 20 століття пройшлося вихором і цим підземеллям. Коли я у 1923 році було виділено окремий Міньковецький район. Конкретне приміщення віддали під міліцію, НКВД. І, звичайно, цей підвал і ще середущий підвал, вони використовувалися як тюрма. Всі люди, які в 30-ті роки постраждали від радянської влади, і всі люди, які репресовані і десь загинули, чи в Проскурові, чи в Кам'янці-Подільському, чи в Вінниці, вони всі пройшли через ці підвали. Тут і сьогодні у променях ліхтаря, відеокамери та в присутності кількох живих людей трохи моторошно. А тодішнім мешканцям цих казематів наодинці з мороком, цілковитою ізоляцією та щосекундним очікуванням присуду, певно, було геть не по собі. До 1959 року, тобто до межі існування району Міньковецького, тут було міліція і служба безпеки, а після того це приміщення, після тих страхів, які тут були, передали для дуже позитивної мети. В цьому приміщенні була поліклініка Міньковецького району. І навіть до недавнього часу тут ще зберігалися справи
які були заведені на людей, жителів Міньковецького району. Але й поліклініку вже давно звідси виселили. Проте залишився незнищенний запах медикаментів, яким просякли ці старезні стіни. У нового власника будинку, історика і краєзнавця Володимира Захар'єва, поки що до підвалу ані руки, ані гаманець не доходять. Натомість надземна частина, перетворена ним у музей Ігнація Мархоцького, вже потроху реставрується. Знову ж таки, на власні кошти самого історика та ще кількох ентузіастів. Спочатку ми хотіли, в принципі, передати це приміщення громаді, щоб хтось робив, щоб громада відчула, в якому селу вона живе, щоб доклалася до того. Але, на жаль, вийшло так, що тут дуже мало спеціалістів, і вони вирішили доручити тим, хто вміє це робити. І от протягом десятиріччя ми вже в цьому приміщенні зробили сам музей. Звичайно, до класичного вигляду тутешньому музею ще далеко. Однак є в нього велетенська перевага перед установами, котрі фінансуються з бюджету. Тут усе тримається на ентузіазмі. А ентузіазм – то велика рушійна сила. І з часом знайшовся іще один ентузіаст відродження забутої слави Миньковецької держави. Ним став підприємець зі Львова, який взявся за реставрацію Отруківського замку, весняної резиденції Ігнація Мархоцького. Загалом у графа Дивака їх було 4 на кожну пору року. Та саме ця Отруківська вважалась найкрасивішою. Теперішній власник резиденції започаткував тут щорічний мистецький фестиваль з метою популяризації, як полюбляють казати чиновники. З 2008 року на протязі по нинішній час кожен рік у нас проводяться фестивалі літні в серпні місяці. 15 серпня так було свято Церери. За часів Мархоцького так і наш шеф проводить зараз фестиваль. Саме на території Отруківського замку, стверджує наш гід, ще Войцех Мархоцький заснував водолікарню. Коли у 1786 році Войцех Мархоцький купив Міньковецький ключ, то він приїхав у Отруків і побачив, що тут є дуже потужне джерело. І біля цього потужного джерела він збудував перший такий будиночок, він ще був дерев'яний. І цю воду він зрозумів, що вона має лікувальні особливості. І використовував, але, на жаль, через 2 роки він помирає. І тоді на тому місці було розвалено будинок дерев'яний і побудовано таку стилізовано під замок будиночок. І потім, аж до 1827 році, поки жив Ігнацій Мархоцький, це місце і було тою водолічебницею, куди приїжджали середньої руки пани і середньої руки чиновники. Саме джерело з живою водою збереглось донині. До речі, колись за смутних колгоспних часів у селі був водогін, і цілюща вода по трубах текла в кожну хату. Та настала доба демократичних перетворень, і сільський водогін не вписався в концепцію світлого європейського майбутнього. Тож тепер відродженням джерела опікується лише львівський меценат. Він відтворив те, що йому товариші з Польщі підказали, що вони прочитали про Мархоцького, саме про цю водолікувальницю. Він відтворив тут басейн і відтворив, привіз навіть таку залізну велику купіль. І той, хто має бажання, тут далі є лазня. І той приїжджають сюди, купаються, потім ополіскуються в холодній воді і не хворіють. Перше бажання, що виникає біля цієї купелі, зануритися в теплу воду по самі вуха. Друге – ніколи туди не лізти, бо на дні чану, що стоїть просто неба, виблискує темна застояна вода, про походження і бактеріальний вміст якої можна лише здогадуватись. Єдиний вихід – продезінфікувати її, довівши до кипіння. Але тоді зваряться і ті, хто прийматиме цю купіль. Хоча, напевно, для декого народ залюбки підкладав би дрова. В
Втім, не будемо переходити на особистості наших сучасників, бо в нас ще є що розповісти про Ігнація Мархоцького. В Європі він прочитав все, що треба на той момент, тобто Руссо, Вольтера і інших він прочитав, і він сформував для себе таку ідеологію. І так він і жив, маючи задатки природні. Тобто він все життя так прожив, не всі його розуміли. Білих ворон до сьогодні не розуміють, і він хотів привезти сюди Європу. І це певною мірою йому вдалося. За понад 3 десятиліття свого господарювання у Маньковецькому ключі він зумів створити справді європейську міні-державу, випередивши навколишнє суспільство на століття, а то й два. На жаль, після смерті графа-подвижника не знайшлося гідного продовжувача його ідей, та й російське самодержство не потерпіло б у своїх надрах такої міни уповільненої дії. Мархоцький не тільки був геніальною людиною як економіст, як господарник, а він також і був людиною, який шанував природу, і шанував історію, музику, і в кожному з цих напрямків він досягнув великих висот. От, наприклад, ми зараз з вами знаходимося на краю його парку, який називався Біла Вежа. Біла Вежа. Від, скажімо, комплексу архітектурного того, що було в цьому парку, залишилися ворота. Дехто з істориків вважає, що ці ворота були не просто брамою, що вела до парку, а частиною астрономічної споруди. В Мархоцького на його замку, який якраз тут біля воріт знаходився, був якийсь незрозумілий і цікавий флюгер. Коли я один раз був тут вечором, я зрозумів, в чому суть. Той флюгер, очевидно, показував на полярну зірку. Так це чи ні, вже, напевно, достеменно ніхто не скаже. Міг би сказати сам граф Ігнатій, та він уже давно розмовляє з Богом. Нам же, нащадкам, залишились споруди зі слідами колишньої величі та велетенський живописний парк Біла Вежа, наповнений тихою прохолодою, сонцем, життям і таємницями, які все ще можуть бути розгадані.